Нагорода знайшла героя. Героя України, автора акту про незалежність, дисидента і публіциста. Із другої спроби Левка Лук'яненка удостоїли Шевченківською премією за 13-томник «Шлях до відродження». Над ним легендарний дисидент працював понад чверть століття. Ці 13 томів становлять величезну інформацію для тих, хто хоче вивчати історію боротьби за незалежну Україну. Я премію поділю на три частини. Перша частина йде на фронт на допомогу, друга частина – на друкування книжок. Ну і думаю, що, мабуть, трошки виділю грошей для церкви. Михайло Гуйда – лауреат в номінації «Образотворче мистецтво». Його відзначили за цикл мистецьких творів в єдиному просторі. Премію художник планує витратити на допомогу українській армії, а також на друк каталогу портретів видатних особистостей. Для мене це велика честь. І разом з тим це велика відповідальність перед моїм мистецтвом. Я працюю практично у всіх жанрах образотворчого мистецтва. Це і пейзаж, і натюрморт, і портрет, і історична картина. Він всесвітньо відомий балетмейстер, затребуваний у багатьох країнах світу. Раду Поклітару переміг у музичній номінації за балет «Триптих», «Перехрестя» та постановки «Лебедине озеро», «Жінки в ремінорі» та «Довгий різдвяний обід». Для мене все одно було несподівано, коли мені... Для мене було несподіванкою те, що я став лауреатом Шевченківської премії. Я дуже цим пишаюся. Особливо приємно, що за довгий період я перший представник хореографії, який отримав цю премію за мистецтво, яке трендове у всьому світі. Єдина жінка серед лауреатів – Анжеліна Швачка. Її нагородили за виконання провідних партій в оперних виставах та популяризацію української музичної спадщини. Співачка каже, що премія допоможе здійснити давню мрію – піде на лікування онкохворих дітей. І для мене дуже хвилююча ця мить. І, знаєте, всю ніч не спала, тому що, ну, взагалі, це для кожної людини, це як, ну, як Оскар там десь. От у нас отак премія Тараса Григоровича. Єдиний дипломат, який не зміг отримати нагороду – Олег Сінцов. Він переміг у кінономінації за фільм «Гамер» та «Носоріг». Наразі його етапують в Якутію, де він відбуватиме покарання. У травні 14-го українського режисера затримали співробітники ФСБ в окупованому Криму. Його звинуватили в тероризмі, а суд дав 20 років колонії суворого режиму. На жаль, сьогодні я не можу вручити Олегові заслужений диплом Шевченківського лауреата. Сучасна Росія переплюнула Радянський Союз. За советів людей в насильницький спосіб позбавляло радянського громадянства. Тепер же навпаки, силоміць проголошують російськими громадянами, українських патріотів. Я думаю, що кандидати цього року є достойні цієї премії, тому що я думаю, правда, жаль, що поети і письменники не одержують жодної премії. Ну, це їх вина, то, так би сказати. Вони не зійшлися на якісь кандидатури. Національну премію Шевченка вручають щороку із 61-го. Це найвища відзнака в галузі літератури, мистецтва і культури. Рішення про присудження премії приймає комітет з Національної премії України імені Тараса Шевченка, створений указом президента України. Ярослава Гурбик, Ігор Пльонкін, UATV.